Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проект «За чи проти». Говоримо про антикорупційну політику, зокрема про ідею створення антикорупційного суду в Україні. Гості нашої студії – перший заступник голови Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, народний депутат України Ігор Мосійчук. Пане Ігорю, я вас вітаю. Вітаю вас, глядачів. І головний експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ Олександр Лєменов. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, панове, ідея створення антикорупційного суду в Україні вже визначена як пріоритетна, зокрема і для Верховної Ради України. Пане Ігорю, тому питання в першу чергу до вас. Ви неодноразово і в нашій студії також говорили про те, що всі суди в Україні мають бути антикорупційні. Що це означає для ідеї саме створення антикорупційного суду? Ну, перш за все, треба зрозуміти, що є першопричиною корупції і лікувати хворобу, як кажуть, корінь хвороби. Тому що, якщо ми будемо зрізати гілочки, навіть ефективно, то ми не досягнемо бажаного результату. На моє тверде переконання, на переконання нашої фракції Радикальної партії Олега Ляшка, причини корупції всього дві. Ну, такої корупції, яку ми маємо всеоб'ємної. Це бідність і це відсутність справедливості, я б сказав, правосуддя. По суті, якщо подолання бідності це є пріоритетним питанням для всього суспільства, тому що якщо ми зараз з вами вийдемо на вулицю і будемо зупиняти наших українців і запитувати, що для них важливіше, подолання бідності чи боротьба з корупцією, звичайно, більшість громадян, які доведені неефективною політикою президента, економічною, уряду і тому подібне, будуть казати бідність. Тому що, ну, дійсно, люди знаходяться за межою бідності. Ми маємо цілий пакет економічних ініціатив, який, на нашу думку, це перш за все протекціоністські закони, які покликані відродити вітчизняну економіку, вітчизняного виробника, надати пріоритети і вивести з кризи економіку не за рахунок зовнішніх запозичень, а за рахунок роботи і відновлення власного виробництва. На вашу думку, боротьба з корупцією має починатися цього. Це один елемент. Другий елемент, який я сказав, ключовий, у контексті цього лягає питання антикорупційного суду. Це відсутність правосуддя. Ви знаєте, визначено пріоритетом, і президент про це говорить, і громадські ініціативи говорять, і в парламенті говорять, парламентській більшості. Але якщо говорити про громадські ініціативи, то кожен працює в своєму напрямку. Є антикорупційні ініціативи, є інші. До них в мене питань нема. В мене є питання до президента, до парламенту, до колег з більшості, до цих. От скажіть чесно, ви вірите в те, що антикорупційний суд подолає відсутність правосуддя в країні, ну, яке є підґрунтям корупції? Я не вірю. Чому? Поясню. Тому що коли система правосуддя відсутня повністю апріорі, коли з цих прохіндєїв в мантіях зараз почнуть формувати антикорупційний суд чи палату, ну чи назвіть як завгодно його, хоч всесильним добром, нічого доброго не вийде. Тому наша фракція вийшла з ініціативою до колег-парламентарів. Звертаємось до громадянських ініціатив, в тому числі антикорупційних. Ми не проти антикорупційного суду чи палати. Це не важливо. Важливий принцип. Давайте сядемо разом і замість цієї профанації, яку Петро Олексійович третій рік нам продає в вигляді судової реформи, дійсно зробимо судову реформу, яка буде передбачати звільнення 100% суддів. Тому що бабуся чи дідусь в Кобиляцькому районі на моїй рідній Полтавщині, їм дуже далеко до антикорупційного суду. Вони не можуть у себе в районі знайти справедливості. Вони останні копійки беруть, несуть, платять за судовий збір, щоб знайти справедливість. А суддя на догоду, чи то чиновнику, який попросив, чи то хабарю, який дали, забирає землю,
забирає виплати, ну і тому подібне. Пане Ігорю, давайте переадресуємо це питання головному експерту РПР. Пане Олександре, скажіть, чи правильно розставлені пріоритети? І чому саме до антикорупційного суду така увага? Насправді, я частково погоджуюся з паном Ігорем стосовно цілого ряду питань, які він підняв. І стосовно бідності, це величезна проблема в Україні, безумовно. І стосовно відсутності правосуддя. Але останні соціологічні опитування показують, що найбільше українців хвилюють два моменти, що існують в нашій державі. Перше – це війна на Донбасі, друге – це питання корупції. Якщо ми говоримо про те, що чи варто продовжити ту не знаю, махінацію, маніпуляцію, тотальний обмен стосовно формування Верховного суду, стосовно проведення подальшого судової реформи, так званої, що її дуже важко назвати судовою реформою. То я з вами повністю погоджуюся, в такому форматі це проводити не можна. І саме тому ми виступаємо з жорсткою критикою, принциповою, послідовною, але жорсткою критикою стосовно спочатку було відсутності бажання у президента створювати антикорупційний суд, а наразі з певними маніпуляціями під час його висунення його пропозицій щодо створення Вищого антикорупційного суду, апеляційної палати і так далі. Тому згоден з вами, формування спрохіндеїв нам не потрібно. Тоді немає жодного сенсу створити антикорупційний суд. Абсолютно. Давайте перевісимо і напишемо Печерський антикорупційний суд міста Києва. Або що зміниться? Або Солом'янський, або Кобиляцький, там, де ви проживаєте, проживали, або Білоцерківський, там, звідки я пішов. Тому з вами погоджуюсь, але в той же самий момент потрібно відзначити, що система формування досудового розслідування має закінчуватись відповідними судовими вироками або відсутністю вироків. Якщо відсутній склад злочину і представник влади в мантії вирішить, що той чи інший чиновник все ж таки не брав хабаря або не пов'язаний зі зловживаннями в сфері службових повноважень. Саме тому після створення Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, нам потрібен відповідний суд, судова інстанція, що буде об'єктивно, незаангажовано, аполітично виносити вироки. Ситуація з розглядом в Солом'янському районному суді міста Києва протягом 2 років показав нам лише одне. Це тотальне гальмування всіх справ, коли ці розгляди стосуються топ-посадовців. Насірова, Оніщенка і так далі. Ці всі прізвища загальновідомі. Коли це стосується чиновників найнижчого дзвіна, ми бачимо певні судові вироки, але, вибачте, ми будемо стріляти по горобцям з кулемета, чи все ж таки будемо ціленаправленно воювати з політичною корупцією? Пане Ігорю, а коли... Насправді навіть не дискусія, а діалог. Що таке Солом'янський суд? З Солом'янським судом саме НАБУ і САП скоро перетвориться в те ж саме ГПУ, ну, чи СБУ. Чому? Тому що розуміючи, що продавити, ну, умовно кажучи, суддівську поруку неможливо, є прибитий суддя Бобровник, до якого намагаються попасти детективи, ну, чи прокурори САП і отримати, ну, якісь рішення. Але ми ж розуміємо, що такими діями в кінці кінців обнулить себе і НАБУ, і САП, яке ми створювали і яке, я вірю, є на сьогодні, ну принаймні буде в майбутньому одним з найефективніших правоохоронних органів країни. Пане Ігорю, тобто є потреба в зірцевому органі? Дивіться, моя пропозиція до всіх чесних людей, громадських ініціатив, народних депутатів, і тому подібне. Давайте чесно подивимося один в одному очі. Не заради піару, а заради відновлення правосуддя і справедливості в українських судах, в тому числі в антикорупційних справах. Зараз те, що буде відбуватися в парламенті, знову перетвориться в профанацію, так як з Верховним судом і так званою судовою реформою. Знову буде щось таке гібридненьке створене цією більшістю, ну, чи цим, як цьому завадити? І як отримати підтримку всього суспільства? Я пропоную ще раз. Іде створення антикорупційного суду? Я не заважаю цьому. Підтримується вам. Як ваша фракція буде реагувати, коли законопроекти будуть розглядатися? Дивлячись, який буде законопроект вноситься. Ми голосували проти, коли вносився законопроект пана президента, який, ну, я це не знаю, куди, ну, увазі, да, так?
який, ну куди його можна було дівати? Він єдиний, він не попередній. Він єдиний, він залишається таким же. Він досі та й залишається. Да, таким, як і був. І я його читав, і я думаю, експерт читав і підтвердив, звісно, що на його базі створювати щось, це продовжувати профанацію судової реформи. Тому я пропоную ще раз сказати чесно, вийти і сказати всім народним депутатам, які при пам'яті, які хочуть відновлення правосуддя, громадським інституціям, що давайте швиденько, поки є час, сядемо, розробимо нормальну судову реформу. З самого початку. З нормальним, якби вона була запущена по-людськи, а не так, як наші, можна будемо казати, з Банкової робили. Mm-hmm. Вона б вже закінчилась, якби по-людськи було. Викладемо на стіл. Це не відкида роботи над антикорупційним судом. Викладемо на стіл і в комплексі разом всі почнемо це рухати. От тоді буде величезна підтримка суспільства від Кобиляк до Тернополя, від Тернополя до Чернівців і все. Тому що різні опитування показують на різному рівні проблематику, яка хвилює українців. Корупція однозначно потрапляє в топ. Тобто тут друга, третя, неважливо, але потрапляє в топ. І з цим треба щось робити. Чи те, що пропонують зараз нам зробити в парламенті, це чергова профанація. Я не хочу брати в цьому участь. Я не голосував за призначення Шокіна, і ви знаєте, як я виступав і добивався його звільнення. Я не голосував за зміни до законодавства, які дозволили Юрію Віталійовичу обійняти посаду генпрокурора, і за його призначення не голосував. Я не голосував за судову реформу, яка не судова реформа, з якої сміється вже весь світ. Але для того, щоб вийти і сказати, що я хочу проголосувати, я пропоную об'єднати зусилля, вийти і сказати, люди добрі, от ми працюємо над антикорупційним судом, але ми пропонуємо подивитися ширше на це, ми пропонуємо поновити правосуддя в країні. Це є принциповим питанням, тому що корупція, як я повертаюся до того, що почав, це бідність. І це відсутність правосуддя, справедливості. Все. Це два стовпа, на яких треба. Пане Олександре, якщо я не помиляюся, то сьогодні, принаймні, наші західні партнери вимагають від нас не усієї судової реформи, а безпосередньо ухвалення закону про антикорупційний суд. Чи правильно я розумію, що у вас якраз таки те, що вимагає Міжнародний валютний фонд від так, цього законопроекту? Так, переді мною лежить три папірчики, які стосуються безпосередньо позиції Міжнародного валютного фонду щодо створення і формування Вищого антикорупційного суду і апеляційної палати. Вона чітка, там чітко, позиція? Дуже чітка, дуже зрозуміла, і вона чітко перекликається з тим, що ми вже вимагаємо майже два роки від президента. На жаль, ситуація складається не таким чином, щоб суб'єктом законодавчої ініціативи, згідно Конституції, щодо створення судових інстанцій, створення судів. А не реформування судів. Але не формування судів, а наразі це створення суду, значить суб'єктом законодавчої ініціативи має бути президент. Так прописано в Конституції, це обійти ніяк. Саме президент мав би внести, з вами повністю погоджуюсь, нормальний, релевантний, відповідний тому баченню. Адекватний, можна навіть так сказати. Адекватний законопроект, який би висвітлював об'єктивні обставини незаангажованого створення антикорупційного суду. На жаль, ми цього не побачили. І з однієї сторони ми бачимо президента і його позицію, з іншої сторони ми бачимо позицію експертів Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Європейського Союзу, американських партнерів, а також дуже багатьох громадян, які нарешті сіли і розібралися, що стосується того, чому не створюється антикорупційний суд і як саме президент хоче зманіпулювати, створивши аналогію Верховного суду тільки в Вищий антикорупційний суд. Я з вами погоджуюсь і не погоджуюсь, що потрібно і не потрібно перезавантажувати зараз судову реформу. Справа в тому, що це може йти два паралельних процеси з створенням Вищого антикорупційного суду. Я про це сказав. І ми з вами в цьому погоджуюсь. Чудово. Тобто це взагалі прекрасно. Одне іншому не заважає. І взагалі мені здається, що це було б і більш логічно. Ось, погоджуюсь. Воно б доповнювало одне одного. Тому говорити тут навіть не те, що немає про що. Тут все всім зрозуміло. Просто відсутність політичної волі президента створити антикорупційну судову інституцію і відіграється на такому непаритетній дії експертного середовища, міжнародних партнерів і команди президента, який все ж таки вже готується до наступних президентських виборів, а створення антикорупційної судової інституції перед виборами – це занадто ризиково. Тим більше, коли він вже вперше в соцопитуваннях побачив, що він відстає від лідера гонки.
Пане Ігорю, дивіться, тут я хотів би зауважити одну дуже суттєву річ. Антикорупційний суд і судова реформа в цілому, нормальна судова реформа, вона перш за все потрібна не Міжнародному валютному фонду, так, не Сполученим Штатам, не Європейському Союзу, не Банку реконструкції. Українцям. Вона потрібна нам, українцям, ну насправді. Є рекомендації, нема рекомендацій і тому подібне. Коли мені зараз кажуть, шановні колеги з антикорупційного комітету, що тільки іноземець має бути аудитором НАБУ, тільки іноземці мають відбирати суддів антикорупційного суду, я з цим абсолютно не погоджуюсь. Я назву зараз як мінімум дві людини, українця, яких би я волів бачити на місці аудитора, ну, НАБУ. Це Віктор Шишкін, знаний правник і людина, яка, ну, не допустила за своє життя жодних моментів. Це професор Василенко. Ну, як приклад, дві людини. Ну, Шишкін ми знаємо. Так. Тобто, з українців є, ну, з кого вибрати. Треба припинити займатися меншовартістю. Щодо співпраці з Міжнародним валютним фондом і оцим дамо, не дамо транш, я на цю проблему дивлюся з двох точок зору. Ну, по-перше, давати транш для того, щоб його внаслідку розікрали. Ну, я не хочу, щоб моя країна позичала кошти, які в результаті розкрадуть. Виведуть, як Гонтарева, на рефінансування незрозуміло кого, і потім хтось буде десь сидіти за кордоном рахувати гроші, хтось в Україні буде, хтось буде там по островам відпочивати, ну і тому подібне. Я цього не хочу. Це перший момент. Другий момент. Якщо ми серйозно говоримо про реформування економіки і подолання бідності, повертаємося туди, то співпраця з МВФ в світі, світова практика, закінчилось добре лише в одному випадку. Ну, для країн, які співпрацювали. Цей випадок – це Німеччина. Це чітко прописаний план Маршалла. Те, що ми знаємо. Всі інші випадки латиноамериканських, ну, країн, або країни відмовлялися, як Польща, ну, на певному етапі, або країни потрапляли в дефолт. Ну, це така історія. Це не я вигадав, це каже... Що потрібно Україні? Україні потрібні кредити, але ці кредити мають братись. Під поновлення виробництва, створення робочих місць, відродження економіки конкретних. Да, можливо, під гарантії, ну, держави. Але ж не таким чином, як нам розповідають четвертий рік поспіль, що ми поповнюємо золотовалютні запаси. Ми їх кожен рік поповнюємо, а де вони діваються? Пане Ігорю, ну це ви вже до економіки. От... Ну, але це ж є... Це можливо, безумовно, пане Олександре, от від вас хотілося б якраз почути про меншовартість і... Повністю погоджуюсь, що реформи потрібні громадянам. Не Міжнародному валютному фонду, ні Світовому банку, ні європейцям, ні американцям. Саме нам. І саме тому ми маємо орієнтуватись на провідні практики того реформування і тих пропозицій, які існують в світі. На жаль чи на щастя, я не знаю наразі, ми ще не запустили повноцінно антикорупційний механізм в Україні. Як наслідок, аудитор для НАБУ, я повністю погоджуюсь стосовно великої ролі пана Шишкіна або Васильєва. Вони дійсно великі науковці і практики. Але справа в тому, що вони можуть бути притиснені з боку наших політиків дуже швидко. На відміну від тих міжнародних експертів, які в свій час пересадили половину керівництва Гватемали, саджали, як прокурори працювали в Іспанії або Італії. Якщо ми говоримо про те, чому міжнародники мають бути в міжнародній конкурсній комісії, це експерти для антикорупційного суду, ситуація абсолютно аналогічна. По-перше, вони мають репутацію, по-друге, вони мають досвід, по-третє, вони можуть і точно уникнуть політичного тиску з боку Банкової. Саме тому наша пропозиція, щоб орієнтуючись на репутацію, досвід, і відсутність у цієї можливості політичного тиску з боку адміністрації президента на роль членів цієї міжнародної конкурсної комісії, як додаткового фільтра перед Вищою кваліфікаційною комісією суддів, могли і мали претендувати саме міжнародники. Навіть зважаючи на те, що в нас є дійсно такі видатні
експерти і науковці, як пан Шишкін або пан Васильєв. Пане Олександре, а яка відповідальність за подальші дії таких суддів, якщо це будуть іноземці? Це не судді. Не При... Я маю на увазі тих експертів, які обирають. Дивіться, тут, слава Богу, клініка, як у Соболєва, не дійшла вже. Бо колега Соболєв, ну, Єгор який, він вже і іноземців і суддями пропонує. Ні, насправді суддями можуть і мають бути українці, тому що це все ж таки буде як-не-як, а можливо втрати частини суверенітету. Якщо ми говоримо про те, яка відповідальність цих людей буде перед Україною чи взагалі? Загалом я просто хочу зазначити, що в тих же самих Великобританії, Іспанії або Сполучених Штатах ти несеш набагато більшу відповідальність за злочини і невідворотність покарання на відміну від України все ж таки там існує. Я хочу заперечити і скажу так. Ну, по-перше, припиніть принижувати українців. Серед 45 мільйонної української нації пане Ігорю, коротко маємо підсумовувати. Є безліч порядних людей, не тільки ті двоє, кого ми назвали. І експертне середовище за участю парламенту могло б їх знайти, відібрати і все. Я приведу приклад іншої порядної людини, яку пропонували іноземці, яку пропонували на аудитора НАБУ. Брауна. Ні, не Лижника. Слава Богу, не Лижника. Да. Марту Борщ. Дивіться, вона не підвергнута тиску, вона поступила порядно, вона сказала, я не можу я бути. Я не можу, я вже зайнята. Да. Але, давайте скажемо, і вона іноземний експерт. Адвокат. Знати. Адвокат. Адвокат і експерт? Адвокат, так. Да. Її пропонували, все, нема питання. Але, виявляється, що кошти, які запропонував пан Ніщенко, а вона є адвокатом, вона є адвокатом, вже відомо в справі пана Ніщенка, проти НАБУ, вони перевели... Не проти НАБУ. Ну, не проти НАБУ. НАБУ розслідувала. НАБУ він наймає адвоката для того, щоб боротись судовий розгляд, юридично. Судовий розгляд проти України – Україна. Да. Не проти НАБУ. Ну, смисл... Державне винувачення, там да. Прокуратура. САП. САП. Да. Значить, його кошти переважили бажання. А де гарантія, що завтра іноземного шановного експерта не наймуть любого? Лобійські компанії Сполучених Штатів, ну чи ще якось, а вірніше наші олігархи через ці лобійські компанії і не куплять його. Тут викликає тиск адміністрації президента, так. А там гроші. І не кажіть, що там нема корупції. Справа Манафорта. Так. І багато-багато інших. Лише єдине уточнення, я б хотів би, щоб ми йшли в фарватері принципу не уособлюйте адвоката та підзахисного. Тому що це як в Україні, в профільному законі, дві секунди, так і в міжнародній практиці. Але я привів приклад, відмовилась бути аудитором. Не відмовила? Вибачте, будь ласка, півтора року її не призначали. Ну при чому тут відмовилась? Ну це маніпуляція з вашої сторони. Але я з вами погоджуюсь, стосовно, що ризики завжди існують. Проте півтора року Марту Борщ не обирали, тягнули за вуха, ворочили голову. Лижника, Лижника хотіли протягнути, БППшники привезли, Лижника хотіли його протягнути. І, до речі, я хочу, щоб ви а ваша фракція не проголосувала тоді. Що тільки завдяки нашій фракції не вистачило голосів. Ну, бачите, таке буває. Пане Ігорю, пане Олександре, на жаль, маємо ставити крапку. Я вам дякую за цю дискусію. Ігор Мосійчук, перший заступник голови Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, а також народний депутат України і головний експерт антикорупційної групи РПР Олександр Лємєнов були гостями нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.